Навчальний рік на фініші. 31 травня для учнів більшості шкіл Кропивницького відбудеться свято останнього дзвоника. Про це повідомили в управлінні освіти міської ради. В якому форматі його провести, кожна школа визначатиметься самостійно. Це можуть бути урочисті лінійки, квести чи інші заходи. При цьому дирекції шкіл закликали школярів та їхніх батьків відмовитись від покупки квітів. Замість цього ініціюють благодійний збір та запропонують кожному учневі задонатити по 10 гривень на допомогу українській армії. Зазначу, цього року четверті класи в Кропивницькому закінчують понад 2,5 тисячі школярів, 9-ті – більше 2 тисяч учнів, а випускників 11-х класів – близько 1300. Ми маємо 121 претендент на золоті медалі. Це на 4 більше медаліста золотих, ніж в попередньому 2021-2022 навчальному році. Срібних медалістів у нас 24, на 6 більше, ніж в попередньому навчальному році.